Костя Олександр, якому зараз 17 років, вже пережив стільки, як дехто за все життя. Окрім численних сімейних негараздів, хлопцеві додалося значних проблем зі здоров'ям. У січні Сашко потрапив у лікарню із сильними болями у животі. Було виявлено гостру кишкову непрохідність. З того часу хлопець пережив 4 операції. Після того, як його організм укріпиться, буде ще одна. На лікування на один день для Сашка потрібно 2 тисячі гривень. Зараз мова йде про порятунок його життя. Підтримати фінансово юнака нікому. Тому для збору допомоги для Сашка директор благодійної католицької організації «Санкта Єлізабета» Галік Катерина Гаврилівна відкрила картку, на яку можна перерахувати для нього будь-яку посильну суму коштів.